Ну, коли наступає такий серйозний вік, як 10 років, то, безумовно, найперші побажання, які приходять від самого серця, це здоров'я всім, тим, хто займається цим виданням, побажати удачі, щастя і такої ж популярності, яка була ці 10 років. Я для себе зробив тільки в останній 10-й рік вашого існування велике відкриття. Виявляється, що ви найпопулярніші на Україні є, це є правда. Всі так ніби спочатку відхрещуються, кажуть, хо-хо-хо, мені ви не читаємо, а всі втіхаря, виявляється, перечитують. І особливо це подобається видання в театрі імені Івана Франка, які, як кажуть, припав динаміку щекою, перелистують його від початку до кінця. Так що я вам бажаю удачі, хороших тиражів великих і такої любові читача, як є до цього часу. Я почув так, і виявляється, що це правда, що Дмитро Гордон видає багато тих інтерв'ю, які друкувалися в нього в газеті, і видає окремими виданнями, окремими книжками. Це надзвичайно приємно і правильно. Правильно, це в світлу голову могла прийти така думка, тому що неймовірна кількість талановитих людей друкувалася в газеті, і ті думки, якщо їх спресувати всіх разом і скласти в одну книжку, то це буде просто якийсь неймовірний парад духу, парад фантазії, парад неймовірних історій, парад комедійних ситуацій, парад, ну, можна багато якихось речей знаходити, але найважливіше, мабуть, що оце все спресовано в книжку і робить тільки честь Гордону. Ти талановитий, Дімо, чоловік, і тобі не займати абсолютно ніякої, так би мовити, Божої руки, яка тебе веде по житті, але хай тобі удача і здоров'я буде весь час, так би мовити, поводирем по твоєму житті, а талант в тебе є.